Коли після виборів дві кримінальні справи по мені було розпочато, організовано цими людьми. Після виборів ці люди звільняли людей з партії «Батьківщина», переслідували людей, які були з моєї команди. Коли були вибори в Верховну Раду, ці люди організовували вибори Юхіменка, а мене, щоб я не заважав допомагати Вознюку і опозиції, ще дві кримінальні справи з ДУ мене таскало. Ну, дякувати Богу, нічого не знайшли. Тому, дивіться, я до чого цей монолог веду. Кожна людина має свої принципи і цінності. Не є питання для мене таке надто важливе, чи призначить мене на цю посаду чи ні. Буде довіра, буде воля Божа, призначите. Не призначите, нічого страшного. Я боюсь іншого. Знаєте, я був з вами разом, в одній барикаді, довгий час. Причоплю, чи ніколи не ховався, не тікав. І я буду дуже переживати, якщо через наклепи оцих людей з другого боку барикади мене викинуть з барикади. Посада мене не цікавить, ще я розкажу, мене цікавить бути з вами. Я був, буду, є і буду з вами. Неважно, на якій посаді. Це мій такий монолог, вступ. Будь ласка, якщо є питання, ви задайте. Якщо які не задасте, то я по ключовим дам свої пояснення. Будь ласка. Ось ми маємо яскравий приклад людини, яка приходить на адміністративний комітет. Наша людина не писала, нічого не писала, вона не призначена. Ця людина прийшла до нас своїми пропозиціями, висвітлила своє життя, її ніхто не призначав. Це яскравий приклад того, як повинні люди приходити на цей комітет. Правильно. И работа покажет. Правильно. Далее. Да.